Здравствуйте, дети! Сегодня мы вам расскажем, как нужно правильно переходить дорогу, когда в центре перекрестка стоит регулировщик. Це один з проєктів переможців цьогорічного бюджету участі. Дитячий майданчик для вивчення правил дорожнього руху, який облаштували поруч із 44-ю школою. Школярі у захваті, адже вивчають правила дорожнього руху з перших класів. Кажуть, тепер є можливість проводити і практичні заняття. Ми ведемо цей проєкт з 5-го класу. Рассказываем всем ученикам правила дорожного движения, что означают знаки и так далее. Но сейчас это стало намного проще, поскольку появилась эта площадка. Автоматичні світлофори, знаки дорожнього руху та розмітка. На такій імпровізованій дорозі проводять класні години учні. Директорка школи зазначає, таких майданчиків має бути більше, аби кожна дитина змалку знала, як поводити себе на дорозі. З дітьми скільки не повторяй правила, але все одно десь в місті відбувається нещастя, десь попадають під машину, неправильно переходять дорожну проїжджу частину. Тому об этом нужно говорить и повторять, чим більше, тим лучше. Ще один проєкт бюджету участі у дворі 5-го мікрорайону. Тут встановили два ігрові майданчики для дітей. Автор проєкту каже, ідею підказало саме життя. Коли ми бачимо, що дуже багато дітей приходять, а їм не вистачає місця, ну, де гуляти. Було пару там, ну, один маленький комплекс був на одну горку, але цього явно не вистачало. Зараз, ну, набагато більше стало, і ми бачимо, що дітям цього достатньо. На майданчику гірки, канати, драбини. Мешканці району в захваті від нових гойдалок. Кажуть, можуть відпускати дітей на прогулянку та не хвилюватися за їхню безпеку. Очень была нужна эта площадочка, два этих комплекса, потому что деткам действительно негде было у нас гулять. Во дворах уже советские были, разрушенные все, то есть убитые, забытые. Вот, поэтому спасибо большое. Цьогоріч у бюджеті участі перемогли за два десятки проєктів, реалізували вже чотири. Закупили концентратор та кисневий респіратор до реанімації 7-ї лікарні. Провели і фестиваль змагання з аматорської рибалки «День юшки». У департаменті економічного розвитку Кам'янської міськради кажуть, найближчим часом сподіваються реалізувати ще 16 проєктів. У 2021 році планують збільшити бюджет конкурсу до 5 мільйонів гривень. Люди фізично до нас приходили, звертались, подавали там свої заяви, як саме вони бачать наступну трансформацію правил бюджету участі і взагалі всього процесу. Зараз ми узагальнюємо всі пропозиції отримані, готуємо проєкт рішення міської ради, де будуть викладатися правила в новій редакції. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».